Вітаю, друзі, на каналі «Мистецтво Поля Сирєнка». Так, я важко здихнув, тому що хотілося, щоб така соя дійсно давала по 4 тони, а то і більше. Через те, що, друзі, зроблено дуже багато хлопцями-фермерами для того, щоб ця культура дійсно була прибуткова. І вона виручала. Сої посіяно більше 2 мільйонів гектар вперше в історії України. І 70 градусів температура на сонці. Ну, яка соя витримає таку температуру? Це все рівно, що в Африці, десь там в Сахарі її посіяти. І про що сьогодні мова, друзі? В багатьох регіонах пройшли опади, температура спала. Вночі десь 14-16, в залежності від регіону. Плюс в день температури піднімаються і до 30. Сьогодні була десь 27-28 температура в тіні. На сонці, відповідно, вона вища, але стало прохолодніше, комфортніше. Відповідно, і для рослин погода ця, вона має бути комфортною. І нас запитують хлопці, фермера, аграрії, колеги, друзі, знайомі, а чи може соя в цих умовах, особливо індетермінантного типу, а я хочу нагадати, що є 3 типи сої: детермінантний тип, індетермінантний і проміжний, між детермінантним і індетермінантним. Детермінантний – це коли вона обмежується вже в рості, зав'язує боби, і більше вона не росте навіть при любих погодних умовах. Тобто вона обмежена по своїй висоті, є ген детермінантності. А індетермінантна соя, вона, коли погодні умови стають більш сприятливими, вона може відростати, давати ще додаткові квіти і зав'язувати додаткові боби. Так от, друзі, ми перевіряємо по полям, дивимося, особливо індетермінантну сою. І що я вам скажу, що дуже багато залежить від сорту, а який сорт сої ви посіяли. Не обов'язково ГМО чи не ГМО, але від селекції, від сорту це дуже сильно залежить. І є вже соя індетермінантного типу, де погода просто припалила верхню частину, і вона навіть при покращенні погодних умов, вона вже не квітує, вона не зав'язує боби. Ви бачите, як вона розгалужилась. Раз, два, я маю на увазі, дала пагони. Тут скільки пагонів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але бобів я нарахував всього 25. Що це таке? На такі сої зазвичай зав'язується і по 70, і по 90 бобів, а навіть і були роки, коли і більше. І тоді дійсно така соя може давати і 4, і навіть і вищий врожай. Тому, друзі, ви перевірте в себе вашу сою, особливо там, де пройшли опади. Коли вологість повітря підвищилася, вона вже не 20, як була тоді при посусі, не 10, а стала там 60-70. Рослина, вона ожила. Але необхідно перевірити, особливо індетермінантні сорти. Ви можете поцікавитись у виробників, в кого ви купляли насіння. Вони вам скажуть, це індетермінантний чи детермінантний сорт сої. Але ви повинні зайти на поле і подивитися, а чи є квіточки зверху. Вони можуть бути такі от блакитні, вони можуть бути білі, в залежності від морфології самої сої. Якщо є квіточки, вона квітує, то при нормальних умовах вона ще дов'яже боби, і ще є час, щоб вони сформували урожай. Друзі, ще час є. Ще серпень попереду, більше 20 днів. Потім ще вересень. У нас в вересні хороші умови для дозрівання сої. І навіть ще буває і жовтень такий, що умови такі нормальні, що вона може наливатися. Ви ж пам'ятаєте, ми говорили навіть про укисні і пожнивні посіви сої.
Тому, друзі, дивимося, перевіряємо, чи є квіточки на рослинах. Якщо вони вже позасихали, і ви пройшли день, другий, подивилися, ну тоді вже шансу немає. Шансів немає. Ви тоді вже просто плануєте урожай на ту кількість бобів, яка вже зав'язана. А ще залежить від, скільки насіння буде в цих бобах. А ще, друзі, багато залежить, яка буде маса тисячі насіння. Ой, дуже багато чого залежить. Яка ще буде погодні умови, які будуть. Ще можуть бути і хвороби, ще можуть бути і шкідники. Тому ще важко сьогодні прогнозувати, а який буде врожай. Але хотілося, щоб він був у вас хороший, дійсно високий. Ну, друзі, прокоментуйте, який стан сої в ваших регіонах. А як у вас сорти краще себе ведуть? Індетермінантні, детермінантні. Ну, проміжних сортів зараз мало в Україні, хто сіє. Я їх в Канаді зустрічав. Але в Україні мало таких, ну, я маю на увазі, от індетермінантні сорти сої, вони все-таки в багатьох випадках ще можуть відновити свій ріст, зав'язувати квіти і дати ще додатковий урожай. Коментуйте, задавайте запитання, підписуйтесь, ваші подобайки, друзі, ваша буде вдячність за нашу роботу на каналі, за інформацію, яку ми доносимо до вас. Ну і відповідно і цю інформацію робити досяжною до широкого кола аграріїв. Вам здоров'я, високих стабільних врожаїв. З вами сьогодні, як завжди, команда Artfields і Олексій Сиренко. До зустрічі на каналі. Слава Україні!